Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост. А та також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Збройні сили України оснастили новостворену у 2023 році бригаду польськими танками ПТ-91 Танки Тверди отримала 117-та окрема механізована бригада. За даними на кінець лютого 2023 року бригада складалася з більше ніж трьох тисяч осіб, та мала на озброєнні сучасну техніку та зброю. Передача цих танків має посилити бронетанкові сили нової бригади. Танк ПТ-91 твердий має сучасні системи керування вогнем та зв'язку з захист танка і екіпажу, додатково посилений навісним динамічним захистом. Нагадаємо, у січні 2023-го прем'єр-міністр Польщі Маровецький повідомив про плани передати Україні 60 танків, серед них десятки машин ПТ-91 твердий. Танки М1 а 1 Абрам Збройних сил України оснащуються комплектом динамічного захисту арат 1 Відповідне фото нещодавно з'явилося у соціальних мережах. Динамічний захист арат входить до комплекту, який активно застосовувався американськими танкістами під час кампанії в Іраку. Захист може швидко встановлюватися вручну, його елементи можуть бути швидко замінені в польових умовах. Блоки Д3 Арат 1 захищають танк від кумулятивних боєприпасів, осколків та стрілецької зброї. На кожному з бортів танку розміщується 32 блоки. Присутня опціональна можливість розміщення на башті. Винищувач f 16 є основним пріоритетом, але не виключно, що у небі України з'явиться американський штурмовий а 10 Thunderbolt 2 та французький винищувач Mirage 2000 d Про це заявив командувач повітряних сил Збройних сил України. Як він зазначив, в пріоритеті сьогодні, звісно, освоєння f 16 на які вже перенавчаються українські пілоти. Втім, наші фахівці вивчають і інші можливості щодо збільшення бойового потенціалу авіації. Тому поряд із f 16 у небі працюватимуть і Міг-29. Не виключено, що бойові спроможності бомбардувальників Су-24М посилять Міраж 2000 Д, штурмовиків Су-25, А-10 Тандербол 2 Україна та Велика Британія підписали безпековий договір, який буде діяти 10 років з можливістю продовження або ж до моменту вступу України в НАТО. Відповідна заява прозвучала під час візиту британського прем'єра до України. Як він зазначив, я в Україні з одним повідомленням, Британія також не відступить. Ми завжди будемо разом з Україною. Британія вже є одним з найбільших партнерів України. Тому що ми визнаємо, що їхня безпека це наша безпека. Президент Естонії заявив про виділення Україні допомоги у розмірі 1 мільярд 200 мільйонів євро до 2027 року. Про це він сказав під час прес-конференції 11 січня. Він додав, що Україна потребує більшого і кращого озброєння. Тому довгостроковий внесок Естонії до 2027 року становитиме 1 мільярд 200 мільйонів євро. Також президент Естонії заявив, ми повинні підвищити виробництво озброєнь, щоб Україна могла отримати все необхідне не завтра а вже сьогодні. Воїни 5-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України показали бойове застосування вітчизняної наземної безпілотної бойової платформи іронклад. Про це йдеться у повідомленні прес-служби сухопутних військ. Відомо, що на іронклад використовується вітчизняний бойовий модуль Шабля М2, на яку опціонально встановлюються кулемети калібру 7,62 або 12,7 мм. Запас ходу на одному заряді доходить до 130 км, а дальність керування до 5 км з ретранслятором до 10. Бронекорпус «Іронклад» витримує обстріл боєприпасів калібру 7,62 мм. Машинобудівники української компанії підбили підсумки виробничої діяльності у сегменті ремонту техніки та виробництва комплектуючих за 10 місяців 2023 року. Так, спочатку 2023 року і до листопада підприємства компанії виготовили та відремонтували 716 одиниць гірничо шахтного обладнання. Також було випущено 14 нових комбайнів для українських шахт. Крім цього, компанія виготовила майже 990 тисяч запчастин та комплектуючих. Уперше за історію державної газової компанії видобуток від нових введених свердловин перевищив мільярд кубометрів газу на рік. Про це повідомила прес служба компанії. Зазначається, що за минулий рік ввели в експлуатацію 86 нових свердловин з буріння, з них 24 з початковим дебітом понад 100 тисяч кубічних метрів, що є абсолютним рекордом за останні понад 20 років. Найпотужнішу свердловину було запущено у квітні 2023 року. Її дебіт становить 580 тисяч кубометрів газу на добу. З липня по грудень 2023-го Україна експортувала 356 тисяч тонн ріпакової олії що в шість разів більше ніж за аналогічний період минулого року. Про це нещодавно повідомило українське аналітичне видання. Це рекордний показник не тільки для цього періоду і перевищує попередні обсяги експорту за увесь рік. Основні обсяги експорту української ріпакової олії припадали на країни Євросоюзу та Китай. У грудні 2023 року український автопарк поповнили понад 4600 авто на акумуляторних джерелах живлення, що майже утричі більше, ніж роком раніше. Про це повідомляє Укравтопром. Загалом за весь 2023 рік українці придбали 37 тисяч 600 авто з нульовим рівнем викидів або майже у три рази більше порівняно з 2022 роком. Найпопулярнішим новим електромобілом у 2023 році в Україні став Volkswagen ID.4. 4 Топ-3 вперше зареєстрованих в Україні вживаних електромобілів у минулому році. Nissan Leaf, Tesla Model 3 та Volkswagen є e Гольф. Уряд Нідерландів виділив 102 мільйона євро у межах першого пакету підтримки України у 2024 році. Про це повідомляється на урядовому сайті Нідерландів. Пакет підтримки від Нідерландів спрямований на гуманітарну допомогу, розмінування сільськогосподарських земель та звільнених територій, надання базових послуг, відновлення критичної інфраструктури та відновлення української електромережі. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я до наступного випуску.